Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. В Хмельницькому презентували проєкт «Монологи війни. Жінки». Зробили це на прес-конференції учасники та організатор першого проєкту. Саме вони вирішили поставити ще одну виставу, розповідає автор ідеї та режисер-постановник «Монологи війни. Жінки» Володимир Павловський. Дві основних мети – це реабілітаційна функція і це патріотичне виховання. Це буде абсолютно інша вистава з іншим режисерським рішенням, формою, з іншим наповненням концертних номерів. Режисерка проєкту Наталя Паляниця розповідає, у новому проєкті «Монологи війни. Жінки» мають на меті донести правду про війну з погляду жінки. Головними героями цього проєкту будуть жінки. Які жінки? Це мама, яка втратила сина на війні. Це сестра, яка втратила брата на війні. Це дружина, яка втратила свого коханого на війні. Це волонтерка Марина Українець, яку ви, власне, знаєте, теж достатньо та, яка бачила і смерті, яка бачила і поранених бійців, яка співала хлопцям і в госпіталі. Так само ви побачите на сцені жінку-військовослужбовця, яка була на війні. Учасниця попереднього проєкту «Монологи війни», громадська діячка і координаторка нового проєкту Леся Стебло каже про нове театральне дійство так. Але ми живемо в цих умовах війни і ми маємо максимально докласти зусиль для того, щоб хлопці, дівчата, наші захисники, захисниці, їхні сім'ї відчували, що оці втрати, які понесли, які ми несемо кожного дня, що вони не даремні. Тому наше завдання команди «Монологів війни», знаєте, такий холодний душ, напевно, ще раз зробити для нас усіх. Це потрібно для наших сусідів, це потрібно для тих людей, які втомилися від війни. Ми маємо унікальну можливість почути тих людей, які вже втратили найцінніше – це своїх рідних і близьких. До участі у новій виставі «Монологи війни. Жінки» долучилася Анна Побережняк, сестра загиблого в зоні ООС військовослужбовця. Я дуже дякую їм, я дуже рада брати участь у такому проєкті. Проєкт сам говорить про те, що ми повинні долучати, до кожного достукатися, що це є війна і це є наше. Що це біль є для всіх, не тільки для тих, який зачепив ту сім'ю, ту маму, сестру, а це є біль всієї України. Прем'єру вистави «Монологи війни. Жінки» планують на 20 лютого наступного року. Нагадаю, вперше виставу «Монологи війни» у Хмельницькому показали у лютому місяці цього року. У постановці були задіяні учасники бойових дій та непрофесійні актори. Хмельницька філія Суспільного мовлення України – генеральний медіапартнер проєкту «Монологи війни. Жінки». Гостина Святого Миколая запрацює у Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона у середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де і Різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17 години до 19. Семеро художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі». Займаються в основному гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі і підсвічники та розфарбовують їх. Подробиці у матеріалі Світлани Порубок.
До новорічно-різдвяних свят майстри громадської організації «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» готують тематичні ліхтарики, вручну ліплять з глини статуетки біблійних персонажів, сніговички, казкові будиночки, візерунчасті кулі, випалюють у печі та розфарбовують. У кожний ліхтарик ставиться глиняний підсвічник. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що в нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків із червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика, і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Ідея ліпити і розфарбовувати глиняні ліхтарі, розповідає Олена Шевчук, сподобалася всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає в глині візерунки. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться от таке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельницький кікбоксер, майстер спорту міжнародного класу Ярослав Сабар став бронзовим призером чемпіонату світу в Туреччині. Ярослав розповів, у змаганнях брали участь понад 1000 дорослих спортсменів із 63 країн. Хмельничанин провів 3 бої. І другу за свою 10-літню спортивну кар'єру бронзу світових змагань вважає гідним результатом. Та додає, після травми, яку отримав в рингу на Кубку Європи в минулому році, кілька місяців лікувався, пройшов реабілітацію, тож період підготовки до чемпіонату світу був стисліший, ніж потрібно. Це мій другий чемпіонат світу. Я їздив у 2017 році і став третім. І в цьому році теж я поїхав і став третім. Бої були важкими, в принципі. Всі спортсмени високого класу, всі хочуть стати першими. Я провів перший бій з іранцем, другий з норвежцем і третій бій провів з грузином. Грузини я поступився і став третім. Підготовка до змагань теж була важка, тому що я був травмований, 4 місяці пропустив і з цього року почав займатися знову, готуватись, виграв чемпіонат України завдяки своєму тренеру і своїм здібностям. І далі поїхали ми на збори, на Кубок України і на чемпіонат світу. Один із тренерів Ярослава, Олег Луговий, розповідає, українська збірна цього разу має одну золоту медаль. Її виграла дівчина, тож бронзою свого спортсмена, каже, задоволений. Рахуючи, що це Яріка був перший виїзд на чемпіонат світу, він до цього виграв Кубок світу, Кубки Європи він виграв, а це був перший чемпіонат його. Результати, я задоволений результатом, тому що це там зібрались найкращі в світі бійці, будемо говорити. І Америка, і Бразилія, і Таїланд були, всі бійці були. В Ярика було 22 спортсмена у ваговій категорії. Ну, майже в усіх вагових категоріях було по 22 спортсмена. Третє місце – це мінімум 3 поєдинки треба було провести. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.